У цьому році парку «Дубовий гай» виповнилося 57 років. Люди старшого віку добре пам'ятають ту зливу, від якої ховалася сталеварта вчителька, герої славнозвісної весни на Зарічній вулиці. Саме у Дубовці була знята кульмінаційна сцена фільму. Через більш ніж півсторіччя вдячні нащадки роблять все, аби парк залишався центральним місцем відпочинку запоріжців. Розпочали з простого – культури відвідування Дубовки. Довгі роки ця стара будова з літерами М та Ж називалася туалетом. Нове керівництво вирішило, що такий жах минулого зовсім не прикрашає обличчя сучасного. Тим більше, якщо парк знаходиться в європейському місті. А таких туалетів предыдущего руководителя ми будемо відказуватися і закривати. Тепер кожен з відвідувачів парку може перевірити власну європейську культуру, адже у Дубовці відкрився новий сучасний туалет. Голова Олександрівської райадміністрації Валерій Мостовий каже, що не гірше, ніж у п'ятизірковому готелі. Я вважаю, що це не туалет, це соціальний проєкт більше, да? Тому що тут і для інвалідів, і для батьків з дітьми, які можуть посетить этот туалет. Ну, в таком состоянии туалета у нас в городе нет, наверное. Ну, дай Бог, чтобы не было их больше. Окрім відкриття туалету у Дубовці, цієї весни інше оновлення. У цілому обсягом роботи, що була виконана у парку, керманич району задоволений. На сьогоднішній день висаджено більше 200 деревьев. Тоже при новому руководителі Комаренко Олегі. Значить, благоустраиваются дорожки. Вот одна из них. Построен туалет. Вычищена вся Дубовка. Если вы придете по Дубовке, вы прекрасно увидите, что чисто. Нет ни листьев, нет ни мусора. Після перерізання червоної стрічки директор Дубового гаю Олег Комаренко запевнив, планів щодо подальшого благоустрою парку вистачає. Это только начало. На сегодняшний день началась реконструкция грунтовых дорожек вокруг озера. Мы запланировали Запорожгорсветом аллею от фонтана до мостика всю освітить і закольцевать. Тож Дубовка готова зустрічати гостей у травневі свята. Головне, щоб гості ставилися до головного парку міста з повагою.